Ну що, друзі, ми знову в ефірі, як і обіцяли. Підключайтеся до нас, прокидайтесь. Я обіцяла, що ранок сьогоднішній ми будемо зустрічати не лише в Миколаєві, а й частинка Львова завітає до нас. Телеміст пропонуємо до вашої уваги. Отож, вмикайтеся, будемо говорити про святкування Дня Незалежності, тому що дуже багато подій буде і в нашому місті. Зокрема, які події будуть відбуватися у Львові, ми дізнаємося. Ми до нашої ранкової студії запросили гостя, з яким будемо говорити про таку цікавинку, яка буде в нашому місті. У Львов теж запросив до своєї ранкової студії гостей. От будемо дізнаватися, що цікавого буде у них. Три рази сказала слово «цікаве» за останню хвилину, тому що дійсно, друзі, буде цікаво. Ми чекаємо телеміст, але поки що хочу проанонсувати, що ще сьогодні буде в нашому ранковому ефірі. Наші постійні рубрики «Батьківський чат», «Експеримент», актуальні та гарячі інформації, які відбуваються на території Миколаєва та, зокрема, України. А ще я казала на початку, що сьогодні 23 серпня – День державного прапора. Друзі, о 9 годині ранку у всіх куточках нашого Миколаєва, у всіх районах буде загальне підняття прапору. Безумовно, ми не могли цього пропустити. І гаряче включення у нашій ранковій студії буде від нашого кореспондента Олени Клепи. Вона, як завжди, на всіх гарячих подіях. Останнє наше включення було під час Спасу, вона була біля храму. Нам дуже сподобалося, тому ми будемо цю традицію обов'язково продовжувати і в нашому ранковому ефірі. Ну, а просто зараз ми чекаємо на включення зі Львовом. Підготовка йде, наші режисери готуються, львівські режисери так само. Нагадаю, що з 7 до 8 ви можете нас бачити на цифровому телебаченні, з 8 до 9 на аналозі. Дві години прямого ранкового ефіру щодня по буднях у мережі Facebook. Пишіть нам свої коментарі. Просто надсилайте фото, вас почує і побачить все місто, вся область, який у вас настрій ранку, як ви надихаєтесь життям. Все буде дуже цікаво. І найголовніше, не перемикайте інші канали, тому що наш рідненький телеканал завжди з вами. Ми бажаємо вам доброго ранку щодня. Так, ну, а що? Зараз хочу ще зазначити, що... Хочу зазначити, що щодня ми ще вивчаємо з вами мови. Сьогодні вивчаємо словацьку мову, то так само пишіть свої коментарі. Сьогодні вивчаємо слово «ізба». Що ви думаєте з цього приводу? Знати, які можна, звичайно, так от теж почерпнути досвід, обмінятися певними традиціями. І тому маємо вже на зв'язку Миколаїв ведуча ранкової програми «Новий день» Іра Федоровська. Добрий ранок вам! Вітаю вас із Днем Державного Прапора України! Доброго ранку, колеги, доброго ранку, Львів. Нам дуже приємно, що ви приєдналися, долучилися до нашого ранкового ефіру. Навзнаєм вітаємо вас з Днем Державного Прапора, з прийдешнім святом Днем Незалежності. Як завжди, дуже багато цікавинок і святкувань буде відбуватися, зокрема, як і в нашому місті, так і в вашому. Сьогодні ми будемо говорити про фестиваль вуличного футболу, який буде відбуватися в нашому місті. Безумовно, з цього приводу до нашої ранкової студії ми запросили ранкового гостя. Я хочу вам його представити. Максим Карпенко. Доброго ранку. У нас є невеличка візитівка, щоб ви більш детально познайомилися із нашим гостем. Максим Карпенко, 27 років, президент громадської організації «Перспектива МК6», організатор турнірів з панафутболу в Миколаєві і співорганізатор панафутболу в Харкові. Отож, доброго ранку вам. Доброго утра. Ми будемо говорити з вами про вуличний фестиваль. Ви знаєте про це набагато більше, розкажіть нам, будь ласка. Фестиваль уличного футбола Street Food Fest, так ми його назвали, проходить вперше у нас в місті в такому форматі. Здесь будет собрано 5 локаций, одна из них, которая была представлена в прошлом году, и 4 из них, которых не было у нас в городе вообще. Это панафутбол, это футбольный бильярд, это теннисбол, быстрогол и полисокер. Боже, мій, скільки багато слів, нових слів. Обов'язково будемо більш детально розбиратися і з'ясовувати, що це означає, що таке панафутбол. Але найцікавіше – це те, що це перший раз відбувається в нашому місті. Безумовно, це не може не дивувати. А от нам цікаво у Львова. Ми обов'язково запитаємо у наших колег, тому що у них у ранковій студії мова йде про забіг. Що це за забіг, яка його тема, обов'язково хотілося б дізнатися у Львова. У нас буде така змога. А зараз ще декілька слів. Що, де, коли і кому можна приходити на ваш вуличний фестиваль? Фестиваль буде проходити 3 дні з 24 августа по 26.
24 и 26 августа это проспект Богоявленский возле концерта «Хвала юность» с 11 утра до 7 вечера. Участие бесплатно, приходите все от мала до велика. И 25 августа это площадь Победы возле супермаркета АТБ. Что собі заключається? От як буде відбуватися, да, цей фестиваль? Що він себе включає? Так, да, цей фестиваль це так можна сказати, молодший брат, якщо знаєте, на кожному значимому мероприятии футбольному, либо же это мундиаль, либо финал Лиги чемпионов, устраивают фестиваль. То есть фестиваль для футбольных фанатов, где они собираются перед матчем, играют какие-то игры, фотозоны и тому подобное. Вот у нас, так сказать, младший брат этого фан-фестиваля, только собраны площадки, которые позиционируются как уличный футбол. Например, панафутбол вот, пришел к нам из Голландии, что в переводе с, вот, с голландского сленга пан – это проброс мяча между ног. Теннисбол – это тоже, ну, можно отнести как и к тренировочному процессу, ну, настоящего футбола большого, также можно это встретить на улицах, но пока это к нам только приходит из-за границы. Тільки розпочинаємо, так? Це з Європи, я так розумію, приходить. Із-за кордону, тобто грати на цьому фестивалі будуть не професійні спортсмени, правильно? Ні, там будуть участвувати у нас наші два парні, це футбольні фристайлери, так називаємо. І приїжджають також к нам з Києва, дуже цікавий, такий значимий футбольний фристайлер, який вже успів поучаствувати на міжнародних турнірах. Зрозуміло, я хочу передати слово нашим колегам зі Львову, тому що нагадую, що у нас телеміст, і от хочу повторити наше запитання. От нам з Максимом цікаво дізнатися про ваш забіг, про його ідею, мету і що він буде в себе включати. Львів. Дякую. Так, до нас сьогодні завітали люди, які організовують ось такий забіг за тверезу націю. Володимир Торченюк, співорганізатор забігу, та Богдан Саїк, учасник забігу, ну, також співорганізатор. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, розкажіть загалом про цей забіг, в чому його мета, суть? Ну, в першу чергу ми хотіли би привітати всю Україну, Львів і Миколаїв також з днем українського прапора, також з наступаючим днем народження нашої держави. От, ну, а про забіг однозначно от Володимир хоче сказати. Наш забіг вже буде відбуватися восьмий раз. Почалося все з 2011 року. Ми бігли, так, восьмий раз бігли різні дистанції, різні містечка, наприклад, Винники, Брюховище, навіть Враковець бігли. Це була дистанція понад марафон 52 кілометри. І зараз, завтра будемо бігти 2018 року на День Незалежності. Вибрали «Зимна вода» Рудну. Стартуємо в 11 годині ранку з площі Митної і біжимо через «Зимну воду» в Рудну. Будемо обливатися холодною водою, тобто не тільки бігти, а й загартовуватись і вертатися назад. Дистанція чимала, 30 кілометрів, відповідно до неї треба підготуватися. Метою нашою є це популяризація здорового, тверезого способу життя не тільки на Львівщині, а й в Україні через засоби масової інформації. Адже зараз дуже багато людей сидить в соцмережах різноманітних, в інтернеті. І відповідно ми через ЗМІ можемо популяризувати тверезий, здоровий спосіб життя без шкідливих звичок. Гаслом нашої акції буде День Незалежності України. Звільнись від алкогольного, тютюнового рабства, стань незалежним. Ми хочемо, щоб українці були дійсно незалежними людьми від шкідливих звичок. Адже так виходить, на свята і в будь-який день при бажанні люди себе своїми руками труять. Алкоголем, сигаретами, я вже мовчу про такі наркотики. Тому ми би хотіли в День Незалежності, щоб люди свідомо підійшли до цього питання і задумались над своїм життям. Адже в першу чергу люди самі вирішують, який спосіб життя вести. Кожен коваль знає свого щастя або нещастя. Відповідно, ми хочемо, щоб українці були щасливими, сильними, здоровими людьми. Дуже гарна мета. До речі, це все український такий забіг, тобто учасники будуть не тільки зі Львова, з Львівщини. Так, також вони будуть всі бажаючі, тобто це оголошення висять по цілому Львову і в соцмережах, і от телебачення нас показує. Хоча це дійсно все українське, адже ну, в наших українських традиціях, древніх, наприклад, взяти тих самих козаків, що ближче, от, знову ж таки, до Миколаєва, там вони були, вони ж жили тверезо на Січі, тобто там були жорсткі закони,
здоров'я і спорту. Тобто наші предки були фізично витривалими, сильними, вони пішки долали великі дистанції, також море, це ж виходили на чайках десь через ціле море на простих човнах, правильно. Це ж п'яна людина того не зробить, адже Іван Сірко ще сказав, вухо п'яного раба не чує брязкоту кайдані. Саме тому в Україні дуже широкі і древні звичаї здоров'я та тверезості. І саме тому День Незалежності нашої держави треба святкувати такими спортивними масовими заходами. Ну, дуже цікаво. Я думаю, що в Миколаєві теж зацікавилися таким забігом. Мені цікаво, чи їхній теж турнір такий з футболу, чи він теж має якусь таку цікаву мету, можливо, теж популяризуєте здоровий спосіб життя таким чином. Миколаєв, вам слово. Дякую, Максим, я думаю, що якнайкраще будемо відповісти на це запитання. Так? Я думаю, що схожі конечно, наші. Звісно, ми дуже схожі по цілям і направленню з нашими колегами з Львова. Також ми виступаємо проти того, щоб наше подростаюче покоління як можна... Ми, наоборот, за то, щоб воно як можна менше сиділо за комп'ютерами, більше проводило часу на свіжому воздухі, тим більше, коли літо, і ця погода дозволяє, займалася активним образом життя, займалася спортом. І ми теж свого роду за здорове життя, тому що я думаю, що грати вуличний футбол, ми абсолютно маємо бути здоровими, підготовленими, так? І, звісно, да, там требується определена фізична підготовка, без цього ніяк. Взагалі, от ідея у такого вуличного фестивалю, ви наголосили, що він у нас вперше, чи були якісь, може, складнощі при підготовці, і хто буде учасниками? От, на ваш... от я, давайте так, я пересічна жінка, хочу на вуличний фестиваль, я зможу взяти у ньому участь? Звісно. От дайте якісь поради, як підготуватися, будь ласка. Поради. Перша порада – це одягнути спортивний одяг. Обов'язково, звісно. Тому що к нам по опиту з минулого року ми зрозуміли, що у нас не було ніякої предварительної регістрації. Всі, хто хотів, проходив мимо, заінтересувався, могли поучаствовать. Також і в цьому році ми плануємо, щоб як можна більше розказати людям о цих видах спорту, щоб вони могли почувствовати і поучаствовать. Соответственно, це має бути спортивна обувь, правила всі будуть розказувати, у нас будуть стояти промоутери на кожній із площадок і будуть розказувати, також будуть таблички, де ці правила можна буде побачити. Просто записуватися, а вже промоутери будуть підводити, щоб можна швидше це все зігралося, попробувалося. І ми обіцяли розказати і нам, і нашим колегам зі Львова, що таке панафутбол. Декілька слів про це ще, будь ласка. Панафутбол, як я говорив вже в переводі з голландського сленгу, це проброс м'яча між ног. Тобто основною ціллю ігри в пана є пробросити м'яч сопернику між ног в ігрі. Це йде определенних розмірів клітка, так називаємо, де участвуют два игрока. Три минуты дается, один мяч, и у каждого из игроков маленькие ворота есть, невысокие, это 30 сантиметров. Ну, на це варто подивитися і спробувати. Я думаю, що зрозуміли наші колеги зі Львову, що схожі у нас такі здорові фестивалі. Так, Львов? Львів? Так, дякую за пояснення, дуже цікаво про пана футбол. Я думаю, що треба отак об'єднуватися, і, можливо, організатори ваші з Миколаєва також, може, знайдуть таких однодумців зі Львова, і в нас теж будуть проводити такі цікаві турніри. А мені ще цікаво запитати, як можна долучитися до вашого забігу, чи встигають люди ще зареєструватися? Скажу так, що багато вже є учасників, є навіть неповнолітні особи, підлітки, вчора дзвонили... Хлопці, дівчата, 12-14 років, на моє здивування, що молодь небайдужа і хоче бігти 30 кілометрів. Я кажу, питань нема, приходьте в 11-й годині на площу Митну 24 серпня, реєструйтеся, головне бажання і фізична підготовка. Все, а водою ми вас забезпечимо. Пити буде ще, так? А, до речі, Богдан, розкажіть, як ви готуєтесь, тому що 30 кілометрів – це ось для людини, яка ніколи не бігала, важко, мабуть, фізично пробігти. Це не настільки важко, як здається, тобто наш людський організм має певні ресурси. Сказати, що я там спеціально дуже готуюся, ні, просто я веду здоровий, тверезий спосіб життя, регулярно. Бігаєте, так, час від часу? Ходжу на
майданчик спортивний. От. І, в принципі, так я вже біг ці дистанції, то можу сказати, що там були різні учасники, були в тому числі і старші люди, тобто вже навіть пенсіонери сиві, і реально, які пробігали. Тобто це не настільки тяжко, як здається. Головне – почати. А вас буде от забезпечуватись якась, можливо, медична допомога, якщо комусь, так, наприклад, злазить? Так, звичайно, ми зверталися, писали заявку на ім'я міського голови Львова, що в День Незалежності буде такий масовий захід. Так. Плануємо від 50 до 100 учасників. Так, ну, реально. Хоча якщо буде більше, будемо раді. Запрошуємо всіх бажаючих на День Незалежності України на 11-ту годину підходити на площу Митну, реєструватися і з нами бігти дистанцію, забіг за тверезу націю, для того, щоб ми були справді незалежними, здоровими, тверезими людьми. Ми запрошуємо також із Миколаєва учасників. Ви ще встигаєте доїхати до завтра. І загалом дякую за такий телеміст, за спілкування. І я думаю, що ми будемо мати ще далі такі цікаві зустрічі в межах ефіру. І бажаю вам сьогодні гарного дня, Миколаїв. Дякуємо, дякуємо, нас знаємо, так само вітаємо, долучаємося, поєднуємо всі куточки нашої України, Львів, Миколаїв, Харків, тому що кордонів і меж у нас з вами немає. Ну і ще наостанок нагадайте вже, будь ласка, для нас, для миколаївців, оскільки, о котрій, кому приходити. До речі, про питну воду. Що ви скажете? Ну що, ми продовжуємо нашу... Вода, звісно, у нас буде, як і вода, це так, найголовніше. Так же і квас, і от, якщо ми ще успіємо, ми хотим, я считаю, что было бы здорово и круто, вот как вам идея, витамины. О, яблоки, апельсины, чтобы это тоже было в свободном пользовании. Дети подходили, там вместо водички яблоко перекусили, было бы здорово. И оно, наверное, придает сил. Также напоминаю, что 24 августа в 11:00 мы начинаем проспект Богоявленский, театральная, возле концерт-холла «Юность». 25 августа Площадь Победы супермаркет АТБ, и 26 августа мы возвращаемся возле концерт-холла «Юность». Все начинается в 11 часов и до 7 вечера. Дуже багато часу, встигнуть всі, хто хоче долучитися в перший раз в нашому місті, але я переконана, що він буде успішний, ми будемо цю традицію продовжувати. Дякуємо вам, я нагадаю, що в нашій ранковій студії був Максим Карпенко, організатор турнірів «Спан на футболу» в Миколаєві. Я зараз зізнаюсь, скажу правду, що я в перший раз почула про такий вид футболу. Каюся, але обов'язково у нас є змога спробувати. Дякую вам. Приходіть, будемо раді вас бачити.